Історичні міжнародні події в прямому ефірі, оперативно та назавжди. Доленосні рішення української влади, зрозуміло для кожного, точно і неупереджено. Героїчна оборона нашої держави тут і зараз нотуємо в історії, чесно та без прикрас. Цинічні злочини окупантів, щоби ворог опинився в Гаазі. Фіксуємо очима свідків без емоцій та уважно. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Для вас працює Дмитро Пустовід, моє ім'я Ірина Доля. Ми починаємо. Триває візит президента України до Великої Британії. Сьогодні Володимир Зеленський взяв участь у позачерговому засіданні уряду Сполученого Королівства. Звертаючись до британських міністрів, розповів про ситуацію на фронті та укотре наголосив на необхідності дозволити нашій державі бити по території Росії далекобійною зброєю. Він зазначив, якщо обмеження на західну зброю буде знято, це допоможе Києву зміцнити оборону та убезпечити свої позиції на передовій. Зі свого боку, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запевнив, що Київ має непохитну підтримку його країни та пообіцяв подвоїти допомогу Україні. Для мене і для всіх українців дуже символічно і важливо мати таку сильну підтримку і довіру від Сполученого Королівства. Це перша така зустріч британського кабінету міністрів. Дуже вам дякую. Я щиро сподіваюся, що цей початок роботи нового уряду Великої Британії відкриє ще більше спільних можливостей для нас, України та Великої Британії. З перших днів цієї російської війни наш народ відчував, що Британія, ваш народ, не лише стоятиме поруч із нами, а й допоможе наблизити перемогу. Міністри оборони України та Великої Британії Рустем Умеров та Джон Гіллі підписали кредитну угоду на 2 мільярди фунтів стерлінгів. Вона має забезпечити фінансову підтримку, щоб посилити обороноздатність України. Зокрема, дати змогу закуповувати сучасне озброєння, військову техніку та інші засоби оборони, відповідно до стандартів НАТО. Кредит надають на 15 років із можливістю продовжити його за вигідною 100% ставкою. Що ж, ось таку цікаву історію маємо. До речі, президент Зеленський не вперше вже має промови у Великій Британії. І от мені запам'яталася промова Володимира Зеленського про літаки, яка відбулася, якщо я не помиляюся, зараз піддивляюся в інтернеті, в лютому, 8 лютого 2023 року, там він перебував з візитом. Це, якщо пам'ятаєш, Ірино, це була така вервечка візитів, таке турне світове Володимира Зеленського. Ця промова стосувалася передачі Україні літаків західного зразку для того, аби ми могли покращити свої позиції в небі у російсько-українській війні. Так оця промова, мабуть, є однією з моїх найулюбленіших промов президента Зеленського. Тут навіть це називають не промовою, а цілим виступом. От вона була дуже правильно побудована і емоційно, і технічно, і логічно, і там дуже були закладені правильні сенси, змісти. І от мені здається, що і цього разу президенту Зеленському вдалося донести свої думки. А тепер вже залежить від того, чи правильно все це зрозуміють і потім видадуть на гора те, що обіцяють. Ну, принаймні, збільшити свою допомогу двічі. Я тобі скажу, Дмитре, мені здається, промови нашого президента завжди позитивно впливають на обороноздатність нашої країни, адже після його емоційних спічів не повертається президент додому ні з чим, і ми маємо або ж хороші угоди, або партнерства, або ж зброю. Побачимо, що буде цього разу. Сподіваємося на те, що буде результативно і, що найголовніше, швидко. Так, цікаво, що Велика Британія обіцяє збільшити свою допомогу вдвічі, а нещодавно в Німеччині проголосували бюджет, де допомога Україні зменшена вдвічі. Але, за словами експертів, це поки, знаєш, все ще несерйозно і зраду радять скасувати. Ми ж долучимо до нашого ефіру Олександра Левченка, дипломата, надзвичайного і повноважного посла України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках. Вітаємо в ефірі. Привітання, студія.
Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Бачимо, що тут президент Зеленський в Британії вкотре закликає не тільки Велику Британію, а й всю світову спільноту, яка надає Україні зброю, дозволити своєю далекобійною зброєю бити вглиб території Російської Федерації. Чи відбудеться це тут? Чи повинна Велика Британія стати тією країною, яка, знаєте, очолить цей потяг далекобійної зброї вглиб тилу противника? Ну, почуємо. Поки що ми не чули цю заяву. Вірніше, на Вашингтонському саміті прем'єр Британії сказав, що дає дозвіл. На наступний день Міністерство оборони сказало, що, мабуть, поспішили, не треба це робити. От. А зараз ось залишилось ще пару годин, будемо знати, чи цей дозвіл нам дасть Великобританія чи ні. От, ну, власне кажучи, ви чули заяву генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який сказав, що можна вийти по військовим цілям на території Російської Федерації. Власне кажучи, це передбачено міжнародним правом, правилами ведення війни, вони врегульовані міжнародними конвенціями, це дійсно так. І це дійсно так. Якщо Британія десь комусь не дала чесне слово, що вдаватиме Україну зброю, але без дозволу бити по території Російської Федерації. Студія. А пане Олександре, знаємо також, що це такий резонансний, можна сказати, випадок, коли президент іншої країни бере участь у засіданні уряду Британії, тому що траплялося таке дуже давно, у далекому 1997-му, коли брав участь в засіданні уряду Великої Британії Білл Клінтон, тодішній президент США. І хочеться вас запитати, що це за політичний сигнал? Ну, це велика честь, звісно, брати участь в засіданні уряду. Це говорить про особливі довірливі відносини між Україною і Великобританією. Лондон демонструє, що він один з найближчих союзників України, готовий допомагати максимально в боротьбі проти російської агресії. Ну, власне кажучи, підписана військова угода на 2,5 мільярди доларів цьому свідчення. Тому це дуже позитивно, плюс виступ президента перед членами парламента. Це надто важливо ці інформаційні сигнали доносити до парламентарів, а коли йде трансляція до парламенту, то це фактично і вся країна Великобританія дивиться, це значить і звичайні виборці все це бачать і, очевидно, будуть підтримувати дії свого уряду і свого законодавчого органу студія. Тут також зазначається, що ті кредити, які нам надаються, до речі, на 15 років, з можливістю продовжити його, вони покликані забезпечити нас зброєю за стандартами НАТО. Але з іншого боку, ні президент Зеленський не може дочекатися цього запрошення так званого в НАТО. Ніхто досі не розуміє, як воно має виглядати. Але якщо ми здійснюємо реформи, закуповуємо зброю, нам надають зброю натівського зразку, все ми робимо за стандартами НАТО. Чи не свідчить це де-факто, що по закінченню війни нас все-таки візьмуть Північно-Атлантичний альянс? І чому, якщо це так, це не проговорюється, не артикулюється посадовцями Північно-Атлантичного альянсу? Ну, в принципі, говориться, що після війни буде розглянуто це питання, але на сьогодні блокує вступ в НАТО хто? Сполучені Штати Америки, Німеччина, це найбільші країни-члени НАТО, ну і Угорщина. От, ми знаємо, що тепер новий словацький уряд, ну, поки що ось ці три країни. Але одного вето достатньо того, щоб Україну не взяли в НАТО. Тому особливо зараз говорить про те, що це так і буде, ну, нереально, прям скажемо, тому що це головні країни НАТО нас фактично не підтримують в цьому з певних причин для них відомих. Тому сьогодні головне не вступити в НАТО, сьогодні головне нормально закінчити війну, отримати підтримку максимальну воєнну і досить вдало закінчити війну. Більшого завдання, ніж це, я не бачу. Студія.
Пане Олександре, просимо вас лишатися з нами на зв'язку. Хочемо з вами обговорити ще одну важливу тему, яка стосується дипломатії, однак не стосується цивілізованого світу. Ворог теж не гає часу. До Північної Кореї направилася російська делегація на чолі з заступником міністра оборони Олексієм Криворучком. Там він зустрівся із Кім Чен Іном, обговорили поглиблення військової співпраці. Детали візиту не розголошували. Про Криворучка відомо, що він займається держоборонзамовленнями. Нагадаю, у червні Путін та Кім Чен Ін підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та КНДР. Ось яка цікава історія. Чи можна називати такі відвідини представника Російської Федерації Північної Кореї, ну не те, щоб дзеркальною реакцією, але певною відповіддю на візити і підписання нових угод президентом Зеленським? Не виключено, не виключено. Корея Північна демонструє те, що вона може надавати озброєння Росії більше, ніж все НАТО Україні. Ну, слухайте, це ж ненормально. Це ж ненормально. І треба тепер НАТО реагувати на те, що Криворучко був там. Очевидно ж, він не з порожніми руками звідти приїде додому. Ви це все розумієте, так? І треба через розвідку порівняти, так, а скільки отримав Криворучко, а скільки отримала Україна від НАТО. Ну, і говорить про те, наскільки ми всі реально хочемо закінчити цю війну якомога швидше, з меншими втратами, а от дійсно з певними вкладеннями фінансами. Ну, а як? Перед нами ворог з найбільшою, сильнішою армією на європейському континенті. Тому це дзеркально, з одного боку, відповідь на Вашингтонський саміт, можливо. Між тим, треба ще шукати відповідь на те, що ж там Криворучко такий зумів конкретизувати, по яким статтям, якій кількості озброєнь для того, щоб російська армія їх отримала. Студія. Пане Олександре, хочу ще вас запитати з приводу цих таких дивних дипломатичних відносин між Росією і Північною Кореєю. Хто більше зацікавлений в посиленні цієї співпраці і, зрештою, що вони можуть дати один одному? Ну, це очевидно, що це обопільний процес. Північна Корея була в повній ізоляції фактично. Тепер країна член, постійний член Ради безпеки і великий сусід північний веде з нею розмови конкретні, предметні, щось прохає, просить і так далі. За це платить гроші, очевидно, немалі кошти, тому що Росія розуміє, що чи їм треба зброя сьогодні і в великій кількості, ці гроші будуть у Кореї. Очевидно, що отримують вони і продовольство, і так далі. Так що Корея, крім цього всього, мабуть, щось поотримає із нових технологій військових, яка їм потрібна, тому що вони себе позиціонують якоїсь військової сили на Далекому Сході. Так що це обопільне бажання розвитку відносин, але фактично ось два диктаторські режими знайшли один одного, як то кажуть, поріднені душі в лапках. Студія. Так, дійсно. Ну і якщо пан Криворучко в Російській Федерації займається держоборонзамовленнями, то він дійсно може не лише брати щось у Північної Кореї, а щось їй привезти. Якісь технології або щось такого штибу, вочевидь, не грошима розраховується Путін із Кім Чен Іном за надану йому зброю. Ми ж рушаємо далі. Є ще теми, які хотіли б з вами обговорити. Та, але мусимо завершувати цю розмову, тому що ефірний час невблаганно. Пане Олександре, вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за цікаве обговорення. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках, був з нами на прямому зв'язку. От, власне, обговорювали, про що відбувається співпраця Російської Федерації та Північної Кореї, ну і візит Зеленського до Великої Британії. Ну і рухаємось далі до важливих тем. Комітет Верховної Ради з питань безпеки, оборони та розвідки розгляне питання операції в Кринках Херсонської області. Про це заявила народна депутатка з фракції «Голос» Соломія Бобровська. На її думку, із самого початку операції в Кринках було приділено найменше уваги.
Каже, на сполох потрібно було бити ще наприкінці жовтня місяця, коли особовий склад йшов без доведення належного завдання та без відповідного забезпечення. Із осені 2023 року українські бійці закріпилися на кількох плацдармах на окупованому лівому березі Дніпра на Херсонщині. Зокрема, і поблизу села Кринки. Через постійні бойові дії там не залишилося жодної вцілілої будівлі. 16 липня українські ЗМІ, посилаючись на джерела в Генштабі, повідомили, що українським військовослужбовцям довелося відступати із села. Так само українські захисники відступили із Урожайного на Донеччині. Російська армія майже повністю зруйнувала селище, включаючи позиції українських військовиків. Для збереження особового складу командування прийняло рішення про відступ. Ось про що далі. Щонайменше 6 мільйонів громадян не оновили військово-облікові дані. Тепер їм загрожують штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Про таке заявив заступник голови парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук. Каже, щоб оновити дані, чоловіки призовного віку мали 60 діб. За інформацією Міноборони, такий обов'язок виконали понад 4 мільйони 690 тисяч військовозобов'язаних. Більш як 3 мільйони з них зробили це через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Чи не може не тішити? І мені здається, що така цифра у майже 5 мільйонів чоловіків або українців, які оновили дані, це можна вважати невеликою, але перемогою. І показником свідомості українських чоловіків. За 60 діб. Ну і що ж буде далі з тими, хто дані оновив? Більшість зробили це онлайн через «Резерв Плюс». Але пройти військово-лікарську комісію онлайн неможливо. За новим законом про мобілізацію під час війни це треба робити щороку. Тому не виключено, що багатьох військовозобов'язаних тепер очікує направлення на ВЛК. Тим, хто проігнорує, світить штраф. Це від 17 до 25 тисяч гривень. Той же, хто лікарів пройде і комісія визнає придатним до служби, найпевніше одразу отримує бойову повістку. Якщо після ВЛК без поважних причин не з'явитися до ТЦК, це кримінальна відповідальність, тобто до 5 років ув'язнення. Відзначу, повістки онлайн, тобто через резерв, плюс військовозобов'язані не отримуватимуть. Але 9 липня уряд упорядкував механізм централізованого друку і надсилання їх поштою. Мережею тим часом ширяться звістки, що на вулицях українських міст тепер може побільшати блокпостів чи патрулів із поліцейськими і представниками ТЦК. Мовляв, вони можуть зупиняти чоловіків і перевіряти QR-коди, щоб виявити тих, хто не оновив дані. Речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін лаконічно прокоментував таку перспективу, цитую, «Такої інформації в нас наразі немає». Кінець цитати. Мобілізація в Україні просувається краще. Досягти прогресу вдалося завдяки зниженню призовного віку до 25 років. Про таке заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Він твердить, тепер завдання українського уряду чітко визначити, які фахівці потрібні в тилу. А хто може поповняти військо на передовій? Бо формування могутності армії складається з трьох компонентів – людей, техніки і тренувань. На думку Каволі, щодо техніки все йде добре, а з тренуваннями допомагають Євросоюз та НАТО. Далі про таке. Правоохоронці викрили схему з розкрадання 138 мільйонів гривень, виділених на армію. Силовики провели 70 обшуків і повідомили 30 підозр службовцям по всій Україні. Про таке інформує прес-служба Офісу Генпрокурора. Причетними до розкрадань коштів виявилися службовці квартирно-експлуатаційних підрозділів спільно з представниками комерційних структур майже в усіх регіонах України. Правоохоронці також викрили окремих службовців на недбалому ставленні до військової служби та незаконному збагаченні. Посадовцям інкримінують розтрату та привласнення коштів під час закупівель за завищеними цінами, зловживання службовим становищем, недбале ставлення до військової служби, створення керівництва злочинною організацією та участь у ній. Ну і далі до теми, яка спричинила резонанс у суспільстві. Шоумен і волонтер Сергій Притула та його дружина Катерина придбали рік тому нове помешкання загальною вартістю понад 4 мільйони гривень. Про це повідомляє «Закон і бізнес».
До цього, пише видання, подружжя мало у власності чотирикімнатну квартиру у столиці. А у травні 2023-го притули купили 3 однокімнатні квартири у ЖК «Файна Таун». Окрім того, за даними Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, дружина притули з 2016 року була власницею 2 сусідніх квартир у столиці на вулиці Златоустівській, а також і паркомісця. У цьому ж будинку сам притула був власником ще однієї квартири площею 55 квадратних метрів, машиномістя і групи нежитлових приміщень площею 80 квадратів, пише «Закон і бізнес». Продовжуємо. Відпочинок у 5-зіркових люкс-готелях, брендові речі та подорожі світом. Таке життя студентки престижного Київського інституту міжнародних відносин. Щоправда, не кожний, а 19-річний Ангеліни Гунько. Вона донька прокурора офісу генпрокурора Олега Гунька, якого днями НАБУ якраз спіймало на хабарі у 170 тисяч доларів. В інстаграмі прокурорової доньки люксові бренди. Сумка за 3600 євро, ремінь за 500 євро, підбори, вартість яких стартує від кількох сотень євро. Коштовні речі Ангеліна вигулює в лакшері локаціях. Торік у серпні дівчина відпочивала у 5-зірковому одеському готелі. У січні каталася на лижах у Буковелі. Подорожує Ангеліна і за кордон. Хизується світлинами з Ейфелевої вежі в Парижі, з Німеччини та Польщі. Звідки гроші на таке красиве життя в 19-річної студентки? Любов до грошей у Гуньків сімейна. 16 липня НАБУ і САП викрили 2 прокурорів Офісу генерального прокурора на отримання хабара у розмірі 170 тисяч доларів. Це приблизно 7 мільйонів гривень. За ці гроші прокурори обіцяли закрити кримінальне провадження щодо незаконного відчуження землі. За даними Центру протидії корупції, один із хабарників – прокурор Олег Гунько. У його кабінеті під час обшуку знайшли більшу частину хабаря – 150 тисяч доларів лежали у сейфі. Гунька помістили у СІЗО з можливістю вийти під заставу у 4 мільйони гривень. Цікава застава – 4 мільйони гривень, навіть не співмірна із розміром ймовірного хабаря, який дорівнює майже 7 мільйонів гривень. Не знаю, часом такі хабарі, такі застави буває, зустрінеш. До прикладу, Червінському оголосили заставу у розмірі 9 мільйонів гривень, а тут топ-посадовець, корупціонер і застава у розмірі 4 мільйонів гривень. Якось неспівмірно. Ти знаєш, Дмитре, ми будемо слідкувати, як ця тема буде розвиватися і що буде далі. А от далі будемо говорити якраз про те, яке можливе розв'язання навіть. І тему, яка не покидає українське інфополе вже кілька діб. Величезний резонанс у соцмережах, публічні зречення депутатів і несподівані нюанси від влади. Усе це про законопроєкт 11340, який розширює можливості для сторони обвинувачення заохочувати підозрюваних іти на угоди зі слідством. У суспільстві цей проєкт, ухвалений парламентом у другому читанні, назвали можливістю для корупціонера відкупитися від покарання. Мовляв, якщо закон ухвалять, підозрюваних у корупції за особливо тяжкі злочини звільнятимуть від покарання, якщо ті повністю або частково відшкодують заподіяну шкоду. Дехто з парламентарів, що проголосували за проєкт закону у першому читанні, після шаленого резонансу вже встигли відректися від нього і пообіцяли надалі голосувати проти. Натомість віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина наголосила, що угоди про визнання винуватості – дуже поширена світова практика. І законопроєкт 11340, поданий у парламент урядом, уже проходить оцінку Єврокомісією. А керівник фракції «Слуга народу» Давид Рахамія додає, що скандальні зміни до законодавства були запропоновані партнерами України у межах зобов'язань плану «Ukraine Facility». І, мовляв, до другого читання депутати мають врахувати вже готові зауваження від спеціальної антикорупційної прокуратури та Вищого антикорупційного суду, котрі мають цим механізмом користуватися. Також Рахамія наголосив, що угода – це право прокурора висувати таку пропозицію підозрюваному, а не його обов'язок. Ну, я так розумію, що підозрюваний не зобов'язаний погоджуватися на таку угоду. Про це я дізнаємося. І економічну доцільність. Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, долучається до нас по відеозв'язку. Пане Олеже, вітаємо в ефірі.
Я вас також щиро вітаю. Отже, цікава історія. З одного боку, ми тут обурюємося, що це, мовляв, чергова лазівка для корупціонерів відкупитися від покарання. Але з іншого боку, якщо прибрати емоційну складову, я от собі, як думаю, ну от вчинив протиправну дію, якогось хабаря дав чи отримав, наприклад, аби щось зробити. Потім його на цьому хабарі спіймали, затримали, відбувається слідство, він повністю погасив всі свої фінансові, так би мовити, зобов'язання перед державою. Ну і не те, щоб совість очистив, але ну все, ми ж хочемо цього, аби гроші не крали і не давали, не було можливості надавати неправомірні вигоду. Але що тоді буде з цією людиною? Вона буде і далі продовжувати обіймати свою посаду? Ну, дивіться, по-перше, я хотів трошки уточнити, другого читання ж не було, тільки було перше читання. Ще не читання. Було, так. Перше, так. Так, перше читання. Тобто все ще може змінитися, все ще буде достатньо активно досліджуватися. Так що бити сполох трошки зарано ще. Uh-huh. Це перше. По-друге, на сьогоднішній момент український кримінальний кодекс передбачає угоду зі слідством. Тобто на сьогоднішній момент ця норма в українському кодексі існує. Її просто зараз розповсюджують на злочини, що стосуються корупційних діянь, в особливо великих розмірах. Але ця норма сьогодні в законодавстві є. І є достатньо велике правопримінення цієї норми. Тобто на сьогоднішній момент по економічних злочинах, які ну, безпосередньо не стосуються корупційних там, засад, існує угода зі слідством, коли людина відшкодовує нанесені державі збитки, і отримує менше покарання або навіть умовне. Ну, тобто, дивіться, за що йдеться мова. В будь-якому випадку угода зі слідством затверджується судом. Ну, тобто, такого не може бути, що там прокурор погодив угоду і відпустив людину, і справу закрив. Такого не буває. Є абсолютно чітка норма кримінального кодексу, який передбачає, що угода зі слідством затверджується судом і виноситься вирок аж до умовного вироку. Але вирок є в будь-якому випадку. Угу. Людина, яка отримала вирок, ну, вона не може займати відповідні посади. Як правило, паралельно з вироком йдуть, скажімо так, певні обмеження в правах цієї людини щодо зайняття відповідних посад і відповідної діяльності. Наскільки це буде доцільним по відношенню до топ-корупціонерів, ну, напевно, в нас є партнери, у нас є чітке бачення власне наших правоохоронних органів, які займаються корупційними діяннями, як воно має розглядатися. Ну і в кінці кінців є народні депутати, які будуть брати на себе відповідальність голосувати за ті чи інші зміни. Але ще раз повторюю, вирок в будь-якому випадку буде. І ніхто там закривати справу після сплати, ну це ж не хабар прокурору, правда? Так. Це дещо інакша річ. Тому в даній ситуації вирок буде в будь-якому випадку. Угода зі слідством затверджується судом. Суд може прийняти рішення по нижній планці отої вилки, яка є в, скажімо, в процесуальному, в кримінальному кодексі. Ну, тобто, якщо там покарання передбачає там від 4 до 8 років позбавлення волі, то суд може прийти до висновку там 4 або там ну з умовним терміном на певний час або ще якось. Ну, тобто, в будь-якому випадку людина, погоджуючись з звинуваченням, визнає себе винною. Угода зі слідством означає, що людина визнає себе винною. Якщо вона визнає себе винною, навіть при наявності пом'якшуючих обставин, вона отримує вирок. Ну це найважливіше, так. Так. Тобто тут ситуації, ну, давайте ми просто не будемо самі себе страшити. Тобто, ну, от, власне. Для того ж, пане Олеже, ми тут в цій студії, щоб роз'яснити суспільству і пояснити, що відбувається. І от хочемо з вами поговорити ще про одну важливу тему. Просимо вас не тікати від нас, залишайтеся з нами на зв'язку. Верховна Рада підвищила акцизи на пальне.
Відповідний закон про внесення змін до податкового кодексу України має привести паливні акцизи до європейського рівня. Документ передбачає поетапно підвищити акцизи на різні види пального до 1 січня 2028 року. Як підрахували ініціатори законопроєкту, це призведе до здорожчання бензину на АЗС з 1 вересня на 1.50 гривень за літр, дизеля на 1.95 гривень, а автогазу на 5.80. На кінцевому етапі, тобто у 2028 році, акциз на 1000 літрів становитиме на бензин 359 євро, на дизельне паливо 330 євро, а на скраплений газ 250 євро. Таке рішення є новим ударом по середньому бізнесу, який і так ледь виживає в нинішніх реаліях, знеструмлень, працюючи на генераторах. Тим часом у Верховній Раді підвищення акцизу називають необхідною умовою для євроінтеграції України, а також способом наповнити держбюджет. Пане Олеже, де ж цей баланс, щоб і по бізнесу не вдарити, і бюджет наповнити? Ну, і чи є він взагалі в нинішніх умовах? Коли ми з вами говоримо про наповнення бюджету, ми з вами розуміємо, що в нас на безпеку оборону не вистачає 500 мільйонів гривень. І коли ми з вами обговорюємо питання підвищення заробітних плат податківцям, народним депутатам, коли ми говоримо про збільшення соціальних стандартів, зразу хочу зазначити, оті речі фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги. Вони не фінансуються за рахунок податків і зборів. Все те, що Україна збирає у вигляді податків і зборів, і плюс все, що може запозичити на внутрішньому ринку у вигляді облігацій внутрішньої державної позики, йде на безпеку оборони. Чому ми не можемо, наприклад, частину макрофінансової допомоги направити на війну? Це є пряма заборона тих, хто цю макрофінансову допомогу дає. У нас в бюджеті видаткова частина бюджету 3,3 трильйона, дохідна 1,7. Оця різничка 1,6 трильйона – це те, що ми з вами запозичуємо, і там жодного цента, жодної копійки не може бути використано на безпеку оборони. Тобто мова йде про те, що треба десь негайно знайти 500 мільйонів грошей з економіки України, з запозичень всередині країни, для того, щоб профінансувати ті видатки, які потрібні для захисту країни. Звідки там тих 500 мільйонів з'явилося, чому така величезна сума? Дві речі, які треба чітко розуміти. На початку року не було воєнно-технічної допомоги від американців. І гроші, які треба було в кінці року витратити на грошове утримання вояків, витратили на початок року на боєприпаси і озброєння. Там 200 мільярдів дефіцит. Тобто 200 мільярдів перевитрачених грошей. Ну і ми з вами знаємо, що йде активна мобілізація. Кожен мобілізований – це 1 300 000 додаткових видатків з бюджету. Ми хочемо 100 тисяч додаткових мобілізованих. На рік, правильно? Так, на рік. Ми хочемо додатково мобілізувати 100 тисяч людей, це 135 мільярдів гривень. Ну, от рахуйте, ще 300 мільярдів додатково треба десь знайти. Ітого 500 мільйонів. Звідки їх можна знайти? Гроші, ну, нам ніхто не дасть, окрім ОВДП, а ОВДП точно не перекриє цю суму, хоча щось там, напевно, планується. Угу. Тобто, питання податків. Дивіться, я зараз не говорю за економічне бронювання, тому що наші народні депутати економічне бронювання бояться більше, ніж, я не знаю. Мені здається, економічне бронювання вже провалене. Воно не відбудеться, його провалили. Ну, дивіться, 4 законопроекти висять в Верховній Раді на цю тему. Ну, в будь-якому випадку, ото, що зараз планується з податків витягти, а це не тільки пальне, це тютюн, це алкоголь, це коли всякі, тобто цукровмісні газовані напої, це воєнний збір з продажу нерухомого майна, з оформлення автомобілів, з купівлі ювелірки, з попів. Ну, тобто все, що можна було, все притягли за вуха, і то в кращому випадку ми там зможемо десь... По оцінках експертів, до речі, вони підтверджені в Верховній Раді, порядку 140 мільярдів всього лише тих 500, що треба. Угу.
Щось там планується натягти з облігацій внутрішньої державної позики, але просто треба пам'ятати, що кожен вівторок Мінфін і так виходить і продає ті облігації. Всі, хто хотіли, вже їх купили. Ну, тобто там є свої моменти. Так що, та, ще є одна світла ідея – збільшити податок на додану вартість з 20 до 23. В цих новаціях, що зараз є у Верховній Раді, власне, затверджений урядом, що будуть подаватися в Верховну Раду, ПДВ поки не рухають. Але дивіться, в чому є питання? Оце все, про що я зараз дуже багато говорив, оце все податки з нас з вами. Так, це все легає на громадян. Ми є платником акцизу. Ми є платником воєнного збору. Так, ми є платником ПДВ. Тобто ми з вами є кінцевим платником, тобто на нас з вами буде оцей тягар. Чому це є важливо? Тому що два тижні тому назад була прийнята бюджетна декларація. Що це означає? Це означає, що були прийняті основні засади того, на підставі чого буде готуватися бюджети 25-го, 26-го, 27-го років. Ми ж у нас тепер середньострокове бюджетне планування. І от вони написали, шановні урядовці, що вони збираються закладати в ті бюджети. Так от, там три наступних роки заморожуються соціальні стандарти. Тобто у нас не буде підвищення ні прожиткового мінімуму, ні мінімальної заробітної платні. І пенсійне забезпечення. Ну, це ж воно пов'язане. Угу. Причому тільки в 25-му році у нас з вами буде інфляція 10%. Ми весь час з вами говоримо про ріст цін. Ми забуваємо, що ріст цін – це тільки одна сторона отої медальки. Друга сторона – це ріст доходів населення. Якщо у вас ціни виросли на 10%, а доходи виросли на 20%, то ви стали краще жити на 10%. Ми розуміємо, так? Так. Але якщо у вас виросли ціни на 10%, а ви в результаті отримали дулю в кишені, я вибачаюся, то ви стали жити на 10% гірше. Так от, в 22-му році ми втратили 25% реальних доходів. В 23-му практично нічого не відбулося, і інфляція перекривалася тим ростом, що було. В 24-му, вперше за оті роки, ми мали ріст соціальних стандартів. Наступних 3 роки у нас не буде нічого. Чому це є важливо? Тому що на нас, при тому рівні, скажімо, доходів, що очікується, буде покладені додаткові податки, які будуть зреалізовані з вересня місяця і далі, і тобто вони весь тягар прийдеться, власне, от з початку січня місяця 25-го року. А знову ж таки, відкриваючи цю бюджетну декларацію, очікується в 25-му році на безпеку оборону видати 2,2 трильйона. Тобто в цьому році 1,7, на наступний рік 2,2. Тобто вже 2,2 закладається з тими, от, власне, податками, про які ми зараз з вами активно обговорюємо. Тому все-таки в мене є, з точки зору економічного бронювання, більше оптимізму. Напевно, вони в будь-якому випадку вимушені будуть до нього прийти, але і податок на додану вартість, напевно, вони також будуть піднімати, тому що інакше вони мобілізують. Власне, в чому суть економічного бронювання, що я за нього так іноді буваю говорю? Оце все, що ми з вами обговорюємо, це все припадає на 60% української економіки, та, що працює на світлі. Ну, кого можна, вибачте, будь ласка, подоїть? Той, хто сторіть ядом, і той, хто є по всіх реєстрах, і він живий, так, і здоровий. Так. А той, хто працює в тінь, той, хто ніде не світиться, той, хто роздає гроші в конвертах, той податок для нього... Так, він може донатити на Збройні Сили України, він може це робити, будь ласка. Але якщо він винен бюджету 1000 гривень, а донатив 100 гривень, то він вкрав у Збройних Сил України 900. Пане Олеже, тут головне, щоб був дотриманий закон справедливості. Я думаю, наші парламентарі це допрацюють. У нас якраз далі парламентська буде тема, тому, можливо, і цю тему також встигнемо обговорити. Вам дуже дякуємо за ваші роз'яснення. Спасибі. Так, і за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку. Далі ж про таке. Зреклася слуг народу. Парламентарка Юлія Яцик вийшла з провладної парламентської фракції. Її заяву задовільнили з третьої спроби. Депутатка була обрана за 79-м округом Запоріжжя. Тому вихід із фракції не позбавить її мандату.
Сама ж парламентарка твердить, із першого дня роботи в Раді не голосує в ногу з монобільшістю. Мовляв, щодо законопроєктів має особисту думку. І вона не узгоджується з політикою Офісу президента та фракції. Це й стало причиною виходу. Яцик, заступниця голови ТСК з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України, Міноборони, ЗСУ та інших законних військових формуваннях, правоохоронних органах спеціального призначення, посади, в яких комплектують військовослужбовцями з військових і правоохоронних формувань. Також вона голова підкомітету з питань кримінального процесуального законодавства та оперативно-розшукової діяльності правоохоронного комітету. А ще пані Юлія з нами на прямому зв'язку. Юлія Яцик, народна депутатка України. Пані Юлія, вітаємо в ефірі. Добрий день, вітаю вас. Ще хотів запитати, перше запитання, чи вихід з фракції повпливає якось на вашу роботу у ТСК? Жодним чином не повпливає. В ТСК працюють представники всіх фракцій і ті депутати, які є позафракційними. Пані Юліє, ми розуміємо, що це рішення не одного дня, дивлячись на те, що з третьої спроби вам все ж таки задовільнили вихід із фракції. Коли прийняли для себе це рішення і коли зрозуміли, що от все? Ну, остаточне рішення я прийняла ще у 2022 році, коли підіймала питання розкрадання гуманітарної допомоги в Запорізькій області. Тоді до цього був дотичний заступник голови офісу Кирила Тимошенка, тодішній очільник ОВА Олександр Старух, його заступниця Некрасова. Цю справу розслідувала НАБУ, були гучні затримання, розслідування, обшуки, але на той час вона, на жаль, не мала такого фіналу, який мала б бути. Ну, зокрема, обвинувальні акти не потрапили до суду і підозри особам вручені не були. Тому я зрозуміла, що позиція Офісу президента, позиція Кабінету міністрів, який допустив і надав право таких зловживань фактично обласним військовим адміністраціям під час воєнного стану, пасивна позиція депутатів з фракції, які просто розводили руками і не підтримували мене в цьому, тоді вона мене спонукала до виходу з партії і написання першої заяви про вихід з фракції. Тоді ще, якщо пам'ятаєте, Олена Шуляк розіслала листи по всім ячейкам «Слуг народу» про те, що якщо ви військовий або член ДФТГ, або формування тероборони, то ви не маєте права бути в лавах партії «Слуга народу». Тому цю заяву про вихід з партії мою задовільнили, але про вихід з фракції – ні. Я продовжувала працювати як народний депутат, як мажоритарник, вже не голосуючи і не розділяючи позицію фракції. Я не приймала участь в засіданнях фракції, де обговорювалися якісь там питання кадрові, можливо, там ще якісь законопроекти. Тобто я на власний розсуд голосувала, не дотримуючись такої колективної позиції фракції. Тому навіщо це формальне перебування? Я радію, що нарешті вже в цьому поставили крапку. Пані Юлія, чи маєте запрошення приєднатися до інших фракцій або політсил? Запрошення надходили, але я не бажаю ні до кого приєднуватися. Я буду працювати поза фракційним депутатом, принаймні найближчим часом так точно. Пані Юлю, якщо можете, дуже попросимо вас трохи привідкрити завісу фракції парламенту, зокрема. Ми розуміємо, що ваш вихід із фракції без кулуарних обговорень не обійшовся. Що колеги по фракції після цього, можливо, хтось казав слова підтримки? Чи, можливо, чули якісь, навпаки, хто не підтримував цього, хто переконував, відмовляв? Звісно, голова фракції, заступник голови фракції, для них це репутаційні моменти, і взагалі це кількість депутатів у фракції, вони, звісно, проти. Голови, напевно, якихось там груп депутатів також були проти, але мені особисто в вічі ніхто не сказав, що от як же ти могла так, чи там зрадила, чи зреклася, як ви кажете. Ні, навпаки, всі пораділи, сказали, нарешті ти звільнилися. Оце слово «звільнення» сьогодні такою червоною стрічкою проходить у всіх моїх спілкуваннях і обговореннях мого рішення.
Те, що раніше, на початку каденції президента Зеленського називалося монобільшістю, сьогодні так можна назвати? Я не вважаю, що це була монобільшість з самого початку, оскільки у фракції «Слуга народу» були певні групи, якими керували певні особи, і ці групки депутатів об'єднувалися там по територіальному принципу, по принципу інтересів. Тому сказати, що це була от прям монобільшість, якщо можна так сказати, то це максимум півроку з початку виборів. В турборежимі. Потім вони... Напевне, да, коли всі були на ідеї щось зробити таке хороше і виконати ті обіцянки, з якими ми йшли. Але коли ми зрозуміли, що більшість законопроєктів не відповідають ані передвиборчій кампанії, ані інтересам народу, на вірність якому ми присягали, то деякі депутати розчарувалися в цьому. Також дуже багато нардепів висловлюють бажання скласти свої мандати. Чи задумувалися ви про це? І чи коли ви кажете «ми», то, мабуть, ще хтось із ваших колег теж подумає про тебе залишити фракцію. Наскільки мені відомо, монобільшість зараз відділяє від небільшості лише 8 народних обранців, тому що ви вийшли з фракції. І якщо ще 8 людей покинуть фракцію «Слуга народу», це вже навіть технічно не буде зватися монобільшістю. Я чула такі побажання деяких депутатів вийти з фракції, але слова – це одне, а заяви – це інше. Поки що я таких заяв не бачила. Що стосується виходу інших депутатів, я думаю, що найближчим часом не буде жодних виходів. Принаймні, той спротив, з яким я стикнулася під час реалізації свого права на вихід, мені довелося чекати доволі довго, поки пройдуть ці узгодження цієї заяви, всіх там погоджувальні листи, там купа формальностей, просто нікому не потрібних. Тому я не думаю, що цей розвал монобільшості можливий в найближчому часі. Можливо, згодом, але точно не зараз. Зрозуміло. Дуже цікава історія. З одного боку, «Слуга народу», як поліцила, як фракція, дуже легко відхрещується від своїх членів, як було з Миколою Задорожнім. Його провина ще не доведена, тільки почалися заголовки, вони зразу виключили людину з фракції. З іншого боку, інших людей вони відпускати не хочуть. Цікаво, як буде розвиватися далі. Не хотілося б, аби розвал монобільшості спричинив проблеми у парламенті і проблеми в голосуванні важливих, життєво необхідних для України законів. Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Юлія Яцик, народна депутатка України, була з нами на прямому зв'язку, обговорювали, тепер уже можна сказати, точно проблеми у фракції «Слуга народу». Далі про таке. Російський скраплений газ досі займає переважну частку українського ринку. І про це відкрито заявляє голова податкового комітету Гетманцев. Відповідне відео опублікував Дмитро Разумков. Тобто, каже народний депутат, ми підтримуємо гривню росіян, які прагнуть нас знищити. Даємо їм гроші на ракети і шахеди. На ці зауваження Гетманцев вибухнув спіччем і звинуватив Разумкова у державній зраді. Відповідь не забарилася. Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте український бізнес, підвели державу до дефолта і продовжуєте робити гарну міну при дуже поганій грі і абсолютному непрофесіоналізмі. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури, саме крадете, знаючи, що їх не можна захистити, а потім залишаєте державу, школи, садочки, магазини, бізнес і людей без світла. Зрада – це коли ви допустили те, що сьогодні відбувається на фронті. Зрада – це те, що ви довели нашу міжнародну політику, яка сьогодні падає, і підтримка, на жаль, нашої держави падає. Зрада – це та корупція, яку ви сьогодні тут посіяли. І зрада – це те, що ви не голосуєте закони, які прирівняють відповідальність за корупцію під час війни до державної зради. Оце все зрада. Дозволили приватизувати комунальну нерухомість за заниженою вартістю. У Києві оголосили підозру директору департаменту міської державної адміністрації та двом оцінювачам.
Йдеться про махінації з нежитловим приміщенням площею 168 метрів квадратних на вулиці Академіка Глушкова. Оцінювачі умисно не оглянули його належним чином і внесли у звіт недостовірні дані, оцінивши всього в 330 тисяч гривень. А директор департаменту КМДА не проконтролював дані звіту. Так, комунальна власність за заниженою ціною перетворилася на приватну. Нині слідчі шукають інших причетних до незаконної приватизації. До нашого ефіру доєднується Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо, пане Станіславе. Вітаю. Пане Станіславе, знову в КМДА скандал, знову пов'язаний з перевищенням службових обов'язків. Що загрожує даним посадовцям? Яка відповідальність? Так, у нас є 3, максимум 4 хвилини. Будь ласка, розтлумачте, аби ми не ставили додаткових питань. Що відбувається? Звісно. Ситуація полягає в наступному. З тої інформації, яка в нас наявна на сьогодні від органів правоохоронних, що дійсно було, як ви озвучили, прийнято рішення про можливість реалізації комунального майна, зокрема приміщення. Відповідно, були залучені оцінщики, спеціалісти по оцінці цього майна. І поки, я так розумію, не до кінця відомо, з якою метою, чи з особистої, чи наживи, чи для інтересів третіх осіб, достатньо сильно занизили вартість цього майна. Саме в зловживанні повноваженнями особами, які надають публічні послуги, якими є оцінщик, і відповідно підроблення такого документу, як звіт про оцінку майна, і стало підставою для того, що це майно можна було продати значно дешевше. В свою чергу посадовець КМДА на очевидну річ не відреагував, не проконтролював. Більше того, на сьогодні в КМДА в принципі відсутні якісь достатньо належні запобіжники для контролю і запобігання таким випадкам, реалізації чи зловживання в тендерах, і що стало фактично наслідком цього кримінального провадження. Суворіше покарання, яке тут можливе, це за 367-ю статтею Кримінального кодексу, це саме службова недбалість посадовців КМДА, де передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Звісно, поки ми не можемо говорити про винуватість, триває досудове розслідування, і на довгій дистанції подивимося, яке буде приймати рішення суд. Однак я би ще, буквально сьогодні вийшла новина, звернула мою увагу, що прозвітувала Київська міська прокуратура, що протягом 23-24 років до суду було направлено 156 кримінальних проваджень щодо посадовців КМДА, органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, і загальна сума збитків складає понад 1 мільярд гривень. Це лише за оці крайні 2 роки. Тобто це говорить дійсно про якусь певну систематику в роботі КМДА і відсутність, як на мене, належного контролю в частині боротьби з корупцією. І оцей черговий епізод, чергове кримінальне провадження, мабуть, також цьому є підтвердження. Зрозуміло. Дякуємо вам за вечірню відповідь і дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на прямому зв'язку. От обговорювали чергові корупційні скандали, якщо їх можна так назвати. Це можна все ще називати скандалами, Ірино? Чи це вже я думаю, корупційні... Дмитре, влучне слово було інше – чергові. Корупційний побут в КМДА. На завершення цієї години, 19 липня 2024 року, світ зіткнувся з масштабним технічним збоєм, який вплинув на роботу багатьох компаній та сервісів, зокрема й в Україні. Проблеми виникли через перебої в роботі онлайн-сервісів Microsoft та програмного забезпечення кібербезпеки CrowdStrike. Збій торкнувся авіакомпаній, банків, фондових бірж та інших корпорацій по всьому світу. В нашій країні постраждали Нова Пошта, Сенсбанк та оператор мобільного зв'язку Vodafone. На тепер більшість сервісів роботу вже відновили, але компанії й далі усувають наслідки глобального технічного інциденту. Ну і далі ми дякуємо нашим глядачам, що були разом із нами. А надалі буде ток-шоу «Разом». І разом ви будете з нашим колегою Петром Магою. Ми ж з Дмитром дякуємо, прощаємось з вами до наступного тижня. Бувайте.